Всім привіт, у мікрофона InScreen, і ми з вами продовжуємо проходити ходячих мерців. У попередній серії ми зупинилися на тому, що наш головний герой і мала дівчинка, яку він знайшов по дорозі, зупинилась в хліву у незнайомців. Перед тим, як я нажму кнопку «Відновити гру», я хочу вам порекомендувати свій телеграм-канал, тому що відразу після того, як вийде це відео, я запостю туди рандомний Steam-ключик. До речі, хто перший активує, напишіть в коментарях, що за грам випала, буде цікаво почитати. Та й взагалі, в моєму телеграм-каналі багато новин з приводу різної халяви, а також мого життя, тому підписуйтесь, посилання буде в описі. А тепер давайте продовжимо проходити цю шедевральну гру. Так, я нажимаю кнопочку «Відновити гру». Так, окей, прийшов якийсь мужик, наша дівчинка вже стала, я чухаюсь. Ну ти ж спала в хліві, маленька леді, тобі пощастило, що у тебе немає павків у волосі. Але я впевнений, що твій татко їх відлякав, правильно? Я не її батько, мене звуть Лі. Я Кенні. Батько, нам потрібно побудувати паркан, там трактор і все таке. Блін, не вставай читати. Краще ходімо, бо не дізнаємо, з чим все скінчиться. Це мій син, Кен молодший. Хоча ми називаємо його Даком. Дак? Не слухається чи крякає, що? Ааа, я не встиг! Я не встиг, я просто промовчав, я не встиг вибрати відповідь. Дуже швидко все відбувається. Ти ніби казав, що тобі потрібно в Мейкон. Моя сім'я звідти. Ну, в Мейкон по дорозі. Чесно кажучи, я хотів би поїхати в компанії хлопців, яке можна знести кілька голів. Що? Можливо, ми поглянемо... Можливо, Давай, давай! Звичайно, ми поїдемо з вами. Отже, у нас є план. Люба, Дак це Лі. Так звуть... Так звучить дівчинку. Клементина. Клементина. Це дуже гарне ім'я. Дякую. Ну що ж, потрібно братися за роботу. Ми всі бачили, на що здатні ці тварюки. Так що чим швидше поставимо паркан, тим краще. Я також хочу будувати паркан. Так? Ну мені потрібен гарний бригадир. Ти можеш сісти в трактор та кричати на кожний раз. Ну, я не встигаю їх читати, вибачайте, реально, дуже швидкі субтитри. Прям дуже швидкі. Прям unreal швидкі. Я можу приглянути за твоєю маленькою дівчинкою, ми будемо тут на ганку, підходь, та ну камон, а можна якось повільніше, ну як я маю вставатися читати? Боже, звук, голос, музика, звуки, не можу нас налаштувати, хала що, окей, гра, що тут є? Субтитри, во, включені, підсвічені предметі, повідомлення під час вибору, показувати кнопки, ну я не можу, да, налаштувати, правильно? Да, я не можу. Окей, хорошо. Швидкість не можу змінити. Це погано. Але хорошо. Так, я можу ходити вже. Я вже не грав трошки більше неділі, тому... Трішки вже відучився. Стоючи з усього, він нормальний хлопець. Балакайте з кожним, кого ви надалі зустрінете. Без питань. Да, вони подружилися. Давай підемо до трактора, там малий щось робить. А, шифт не працює, я забувся, він бігати не може. О, можна поговорити. Як справи, Дако? Добре, я збираюся водити трактор. Я бригадир, поглянь на мене, Шоне! Шоне, мать твою! Ти знаєш, як керувати ним? Звичайно, ні. Проте я можу розкритикувати сільськогосподарський законопроект США. Зі мною все гаразд. З тобою все гаразд. Боже, давай з тобою поговорю. Аговлі, допомога потрібна? Було б чудово, якби ти розпиляв ті дошки, щоб це пришвидшило процес, вибачаюсь. Його з мене дубляжор? Ну як керовий, блядь. Субтитри ж такий, йопірний. Мій батько не здогадується, наскільки все погано. Ні, не здогадується. Я бачу хлопця в Атланті, який вбив дитину, хлопчика, просто вистріли йому обличчя. Дідько, ти маєш робити те, що повинно? Дідько. Саме так, дідько. Він навіть не сумнівався, просто повернувся, пристав дуло поміж дитячих очей і натиснув на курок. Ти не бачив нічого подібного, це не так, як кіно. Вони не вмирають, так як ти гадаєш. Тобі довелося таке робити? Робити що? Вбивати? Ти вже вбивав блукачів? Оу. Одного разу мені довелося стріляти. Я не встигаю вибирати варіанти дуже швидко. Я міг би пристрелити одного, напевно, якби це було здалеку. Я дуже радий, що ми будемо будувати цей паркан. Батько просто хоче забезпечити сім'ю і вважає, що зайві люди не будуть займими. Займими. Як щодо тебе? Де твоя сім'я? Мої батьки в Мейконі, я не знаю, де Мейконі жінка. Я не знаю, я не знаю. А, оу, так, звичайно.
Фігово, я відповідь вибрав, да? Ще й доска впала. Поки що все, що потрібно розпиляти. Дякую. Поки що це все, що потрібно розпиляти. Можу подивитись на паркан, він прокоментує. Ти гадаєш, що стримає їх? Поки що ні. Я планую зробити укріплення прохід, так би мовити. Ми гренько заберемо. Блять. Ай, не можу нормально читати. Сорян. Сорян, щось у мене летить. Так, давай пройдемося. Я сподіваюся, що свій дикшен виправлю. Тому що в мене ще, щоб ви розуміли, заклало ніс, довбана осінь просто сказується. А, що це таке? А, все гуд, окей. Хто, до речі, не любить осінь, зиму і всю цю поєбатню, напишіть про це в коментарях, тому що я особисто це ненавиджу. Мені треба, щоб було тепленько, пиздатенько і заєбісь, як то кажуть. Подожди, а куди мені далі йти? Тут, наче, як нічого більше немає. Паркан помогли чуваку зробити. Він сказав, йому більше допомога наша не потрібна. Тут я нічого не бачу, в кліву, ну я не знаю, наче як пусто. А, ну я не можу тут нічого зробити. У мене ось рація висить, но я не знаю, як її активувати. А, ну тут нема сенсу говорити, да? Правильно? Давай ще раз малим поговоримо, но як буде це вже бред. Так, one moment. Я трохи прошмуркаю свініс, чуваки, бо, ну, це діч реально, я кажу. Це просто діч. Я сподіваюся, я не буду чихати всю серію, бо, ну, мене реально вже рубе. Просто ці дубаки вже пішли і, ну, це капець. Боже, мені, напевно, треба якось рацію взяти, да? Бля, я ж і вновь заговорю, це діч. Або, можливо, потрібно піти в хату, тому що я туди ще не йшов. Я можу зайти в хату? Я не можу. А з вами поговорити? О, можу з вами поговорити. У тебе таке гарне волосся. Воно все заплуталося. Так, подожди сюди. Го. Клементино, ти добре проводиш час із Кенті? Так. Ти добре. А з Кенті можу поговорити? Аго, дівчата. Ви виглядаєте розслабленими. Ким ти працюєш? Як було в місті? Ну, давай так, зайдемо спокійненько. Ви виглядаєте розслабленими. Гадаю, що у нас справи йдуть добре. Клементина ще не розповіла мені, що навчається в першому класі. А, ну і як там? Просто. Ну, так. Отже, у вас усе гаразд? Ну, здається, ми почали забувати, що протягом останніх 3 днів ми бачили людей, що поїдають одне одного. Тут спокійно, геш? Ким ти працюєш? Давай, як було в місті. Як ви прийшли через місто? Кенні просто поїхав, ми могли допомогти багатьом людям, але ні, і ми просто приїжджали повз людей, ми просто... Все нормально, все добре, тобі не обов'язково розказувати. Я хочу завтра повернутися додому, але навіть тоді я не зможу забути, через що ми прийшли. Прийшов Дак. Через що прийшов Дак? Хіба ти не хочеш повернутися до того моменту, коли не знав про це все? А хто не хоче? Ніхто при здоровому глузді не відмовиться. Сім'я, барбекю, з пивом і друзями. Багато всього. Зради цих речей ми живемо, чи не так? Якщо їх не стане, в чому тоді сенс? Я б сказав, чому, ну ладно. Ким ти працюєш? Ноемі, що ти робила до появи блукачів? Я ветеринар у Форт Лодерлейл, як Гершель, щоправда, лікувала собак і котів, а не коней. А ким ти працюєш, Ліп? Я раніше викладав в університеті Джорджії. Ми маємо сподіватися, що повернемося до нашої роботи найближчим часом. Повернемося до нормального життя, воно не може залишатися таким. Боже, ні, я викладав у ньому раніше, я нещодавно звільнився. Це дуже погано, я знаю, що люди завжди повертаються в коледж після великої катастрофи. Гадаю, люди не бажають помирати навіголосами. Скоро повернуся. Добре, Лі. Кейті дізналася, що ви звільнилися. Я всіма поговорив. Всіма. Більш немає з ким. Вдом зайти не можу. Блять, в мене рація до зліва висить, і як будто її треба залутати, да? А ну подожди, дай-ка я зайду в налаштування, управління. І рух. Так, вибрати. Щось на російському, окей.
Дії переглянути. А чи на російському? Напівукраїнізатор чи що? А, це вибрати варіанти відповіді, прислати варіант дії. Може мишку нажати? Просто от рація є, а я її вибрати чомусь не можу. Я не розумію поки що, що робити треба. І це мене трішки напрягає. Напрягає. Я наче як всю локацію обійшов. З мужиком можливо поговорити? Ну давай. Hey there, Kenny. Привіт, Кенні. Допомога потрібна? Need any help? No, Ні, I think I гадаю, got що it. сам впораюсь. Do you need А any тобі help? допомога потрібна? Так, я What не знаю, що do робити. I mean in Я taking сказав, що care of that little girl? подбаєш What про you цю маленьку doing? You дівчинку. got Ти kids of розумієш, your що робиш? own? У тебе є власні діти? Я в I порядку. think I've got it handled. Гадаю, впораюсь. Зараз вона As не в long as I keep her безпеці. safe, Отже, я роблю I все think I'm doing all правильно. right. With those things Доки out там ходять there, ці тварюки, то maybe, цього, sure, мабуть, that's достатньо. enough. Але ти But you повинен gotta запитати ask себе, yourself чи ти if you're the той type of хлопець, хто guy зможе who can подбати better про than неї this згодом, girl come якщо to не work? знайдуться її батьки. I'll keep that in Матиму mind. це на увазі. Які у вас What's плани? your family's plan? Get back on down to Water Повернутися there в and let this Лодерлейл nonsense і sort владити out. все це. Government will start handing Уряд out почне shots and віддавати National накази, а Guard will Національна lead гвардія scouts. почне їх And the odd виконувати. Гадаю, chance якщо things справа за got те, що too покірся, bad то and ми hop on зможемо that boat відчалити на fast, човні. you've got a У boat. вас є човен? I'm a commercial Я fisherman. заробляю Catching рибалкою, ловлю mackerel, скумбрю, dolphin, дельфінів, все, що whatever's кліє, biting in але за bait. що платять? Catch it wouldn't be Кейт не wild в about it, захваті but від цього, але boat's not човен that такий вже, bad. не такий вже й поганий. Як справи How's твого your son? сина? Good, I Гадаю, think. добре, ми були Kasha's в got a гостях в sister up сестри in Кейті в Memphis. We Мемфіс, were її coming back from поверталася visiting and додому. На she одній was заправці driving якийсь and she хлопець saw some схопив men with a мого rifle. сина. I thought he was Я kidnapped. подумав, що він хоче I was on використати the його. phone Вже with через Lieutenant декілька Fisher. секунд я підлетів до цього Christ, покидька і, he боженьку, saw me out there. дякувати. He Я saw a був lot of там. Ми bodies бачили before he багато stumbled тіл, onto перш this ніж one. ми наштовхнулися на You're Гершеля. a tough Але в man. нас міцна Good luck сім'я. getting those guys Бля, не fixed. встигаю читати, капець. See you. Бувай. Да. Не встигаю читати, капець, бувай. Ми проявили цікавість до його сім'ї. Ну, рація потрібна. Ну, жопою чую, що треба рація. Як її взяти? Один, два, три. Яку кнопочку нажати, блядь? Колесико не робить. Ліва не робить, права не робить. Ну, я з всіма вже поговорив, серйозно. Більше немає з ким. Ну, сто просто треба рацію нажати. Чи ні? Де ще мужики? Я ще з ним не говорив. Він мене бісить, кстати. Тобі варто знати, що якщо ти залишишся сьогодні з Кенні, я не відповідаю за наслідки цієї ночі. Навіть такий мудак трохи. Я не впевнений, що розумію тебе. Я не тупий, я піймав тебе на брехні минулої ночі. Питання про те, хто був в тому автомобілі. І чесно кажучи, я навіть не бажаю знати. Як ти вибрався з Атланти? Пішки, на машині. На машині, але попав в аварію, я йшов, доки не зустрів вашого хлопця. Ну, твій вигляд це підтверджує. Ти зразковий фермер. Якщо б ти сказав мені 20 років тому, що я досі буду це робити, то я відповів, що ти це те ще брехло. Це ніколи не входило в мій план, так вже повелося в сім'ї. Мені здається, сім'я – це найголовніше, особливо зараз. Ти згоден зі мною? А, ти згоден з цим? Ну, звісно, так. Де твоя сім'я? Батьки? Дружина? Подруга? Мої батьки з Мейкону. Мої батьки в Мейконі разом з братом. Ну, я сподіваюся, що з ними все в порядку. Але тепер у тебе є ця маленька дівчинка, яка потребує турботи. Адже так, Клементино? Як ти знайшов її? Я шукав допомоги в її домі. Блять, як тебе другий варіант вибрати, але ладно. Я можу дати тобі пораду? Яку? Я не знаю, хто ти і що ти зробив. Кажи правду, або повертайся назад в місто, тому що буде гірше. Ти залежиш від цих людей, і ти повинен бути чесним з ними. Якщо з'ясується, що ти брешеш, то буде погано. Бля, мене бісить цей мужик. І так, я б змінив своє відношення, друже. Реально, блядь, бісить цей мужлан. Що, малий переїхав свого пачка? На тракторі, чисто. Зомбаки напали, да? Да. Чи малий на трактора на їх?
Бля. Походу там малий наїхав колесом трактора на мужика. Що робить мужик? Давай малого схоплю. Такої... Мені треба було вибрати когось спасти. Що ж робити? Я жму. Я забуваю, що треба швидко все робити, прям. Прям трендець швидко. Давай, допомагаємо. Я вибрав малого, типа. Не знаю, що я правильно зробив. Да, малий наїхав на мужика, офігеть, я вгадав. Та ща, подожди. Не лагай, що за лаги? Офігеть, подожди, я хочу паузу нажати. А що було, якби я вибрав його? Просто мені здавалося малий, типу, треба його вибирати. Чись в мене така логіка пішла і таке мислення, не знаю чому. Я не тому, що він менше, хоча це якась дискримінація, блядь. Ладно. Одного втратили. Втратили його сина. Бля, наші стосунки спортяться, піздець. І так з цим мужиком стосунки були погані, зараз вони стануть ще гіршими. А якщо я вибрав його, то малого б загризли зомбаки, да? Чи обидва були б живими? Хто проходив, напишіть, що вибирали ви. Реально буде цікаво почитати. Отут не пиздю. Забирайтесь. Да, в нас тепер, коротше, будуть хуйові отношення. Пішли нахуй звідси. Мені шкода. Шкода? Твій син живий, тобі не маєш. Бля, він такий мудак, піздець. А ти? Ти навіть не намагався допомогти! Я гадав, що допоможу їм обом. Поглянь на нього. Ти помилився, а тепер... Благаю, просто йдіть. Забирайтесь. І ніколи не повертайтесь. Таке собі, блядь. Complete chapter 4 of episode 1. Досягнення я отримав. Я не знаю, чи я зробив правильне рішення. Може піти до Мейкена, якщо треба. Не знаю, я вибрав малого, типу, я хуй знаю. Правильно, неправильно? Пишіть, як ви робили. Так, у нас загрузочка. Ні, прикольна, цікава гра, реально. Прям мені заходить. Прям кайф. Всі такі трошки в подавленому настрої. Так, далі цієї межі ми не проїдемо. Цього достатньо. Цієї межі. Не знаю, як правильно воно поставити наголос. Драк, наркотики. Я це виріжу. Так, малий щось дивиться. Дивіться! Ну то навіть ти, чувак, на зомбака не схожий. Аго, там, ви налаштовані дружні, в нас закінчився бензин. Ні, це все-таки зомбаки помилився. Фак! Фак! У нашої зброї немає, це реально фак. Ми в пасті. Ааа! Я думаю, щас малого вб'ють. Ага, у нас з'являється новий герой якийсь. Біжимо! Повезли їм, що вибігла якась баба з пістолетом. Зараз ми дізнаємось... Ми не можемо так ризикувати, і ми не можемо дозволити людям помирати! Коли я сказав не відкривати двері, незважаючи ні на що, я куру мать це й мала на увазі! Ми не знаємо цих людей, вони можуть бути небезпечними! У нас діти. У нас діти. Я бачу одну маленьку дівчинку. Там ще хлопчик був. Що таке? Мені потрібно до туалету. Блять, хвилинку. Зачекай хвилинку, Клема. Просто я не знаю, типу вона сама піде, як будто хуйня ідея. Тим тварюкам зовсім все одно. Можливо, тобі варто приєднатися до них? У нас є щось спільне? У вас є щось спільне? Вона нормальна, вони сильно ризикували. Так, ризикували. І ми це цінуємо, тепер давайте заспокоїмось. Тряся твоїй матері. Тряся, один з них внушений. Ну, мушений, що? А, вкушений, блядь. Він не вкушений.
Чорта з два. Нам потрібно покінчити з цим негайно. Спочатку тобі доведеться вбити мене. Зараз організуємо. Ні, я почистила його, там немає укусу, він нормальний. Люди, ви що, в бісу не розумієте? Ми вже бачили, що трапилось. Якщо впустимо когось заражено, то нас покусають. Стулий писок. Нам потрібно його прогнати або винести йому з мізки. Кенні, зупини його. Лі, що нам робити з цим хлопцем? Домовитись з ним. Але твоє серце, тату, тобі потрібно заспокоїтися, домовитись з ним. Ніхто не має права порушити моєму сину. Все, заспокоїтесь, ніхто нічого не розробить. Замовкни, Лілі, бля, він же біса. І ти стали пальку, бля, я ще в'їбу, нахуй. Реально біса, нахуй. Просто так швидко треба робити відповіді, ну, вибирати відповіді, що я просто не встигаю все прочитати і обміркувати. Ти про що? Його кусили, він перетворився на таку тварюку. Його не кусали. Елі, зупини його, він вгни його, він теть його. Ти Ларі, адже так, чоловіче, це його син. Подивись навколо, на думку, у мене дочка, в тебе дочка, прикинься, хлопче. У нас всіх тут є дорогі люди, і ми можемо вирішити все без вбивств. Існує інший шлях. Ага, у могилу. Я вб'ю його, Кет, а ти приглянь за Даком. Лі! Так, там хтось є. Вона просто зачинена, ключ за прилавком, напевно. Аго, я не поганий хлопці, просто дбаю про свою дочку. Ні, ти просто хлопець, котрий хоче вбити дитину. Він весь брудний, вона знайде укус, ось побачиш. Не знайде. А якщо знайде? Спочатку він укусить обличчя своєї матусі. Блять. Він всього лише маленький хлопчик, ми з ним впораємось. Маленький хлопчик, він почне некоронально поїдати людей. Цього не буде. Так, якщо ми викинемо його зараз же. Вирубай цього хлопця, з радістю. Бля, я не знаю, чи я правильно вибрав. Кенні запам'ятає вашу відданість. Клементино! Бля... Вже... Щось знайти треба. Натикав. Нащупав. Відійди від неї, курвий сину! Кью, тикаю! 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 Трясся! Це хто стрельнув? Ти в порядку? Все гаразд, дякую. Хлопці? Клем запам'ятає, що ви захистили її. Лягайте всі, тихо! Вони зайдуть сюди, стулись! Це що, військові? Я не знаю. Дякую їм, щоб це... Дякую їм... Ми ледве не вмерли через цю куру, її пальця на гачку! Це було безглуздо, це було... Тату! Аааа, серце! Що це з ним? Бля, я хочу під'їбати. Я хочу під'їбати. Ні, не дурі. Я хочу під'їбати просто. Так, він закінчився, у нас виникли проблеми з аптечкою. Благаю, спробуйте прибратися сюди, пігулки там. Ти жартуєш? Я ледве цього мудака умовив, щоб він не вбивав сина нашого друга. І то, якби там хтось стріляти не почав, військовий чи хто там, то він би вбив, ну, малу дитину. Блядь, тепер я повинен йому за таблами ще йти, нахуй. Боже. Що шукати? Нам потрібно нітролизин. Будь ласка, виробіть сюди, я подбаю про батька. Я просто не важко слухав. Інше потрібно розшаруватися трошіше і пошукати щось корисне. Ми можемо тут затриматися. Я починаю думати, що ми не заховаємось в аптеці. Ти правий, це не Форт Нокс.
І що ти пропонуєш? Нам потрібно багато бензину, щоб ми всі змогли вибратися з центру Мейкону, і це швидко. Згоден. Тоді я піду пошукаю бензин. Тут неподалік є мотель, майже в кінці вулиць. Я збігаю туди і назад, заберу все, що зможу. Ти з глузду з'їхав? Ну, хтось повинен це зробити, тож я придурок, та й знаю, Мейкон. Ти місцевий? Я народився тут та виріс. Якщо підеш туди, ось рація, на випадок, якщо потрапиш на приємності, сподіваюся, вона тобі не знадобиться. Круто. Інша Клементина, повідом її новини і портайся якнайшвидше. І ти, як тебе звати? Я Лілі, це мій батько Ларі. Дбай про нього, незабаром хлопці принесуть ліки. Так. А ти будеш слідкувати за головним входом, ти у нас на варті. Я Даг, все зрозумів. А я Карлі. Добре, Карлі, допоможеш Дагу, якщо потрібно буде. А поки відпочинь, ти добре стріляєш, я хотів би, щоб все так залишалось. Так, бос. Тепер дістаньте йому таблетки. Ми чисто вірвалися, взяли контроль, дочка і батька, напевно, не дуже довольні. Не дуже раді. Так, ну що, погнали шукати табли. Так, можемо щось подивитися, газетка, почитати. Центральний штат високих технологій. Газета вийшла світ тиждень тому, а виглядає, наче не менше року. Що ти з ним вовтузишся? Радіо, я не можу змусити його працювати. Дозволь мені поглянути. Давай, радіотехнік, що робити? Ага. Батарейки вставити. А, ні, волум, громко, гучність, пава. Нічого. Я маю розгадати якусь мозаїку цю? Подожди, батарейки, може? Тут батарейок немає. Ті штуці відсутні батарейки. Що? Ти знаєш, що ці штуці відсутні батарейки? Так, звісно, тобто так, ні. Бля, їбайте тупа. Я пошукаю, потрібно дві. Дякую, я ж навіть не знаю, що шукати. Ти жартуєш, ти просто намагалася вимкнути радіо і навіть не подивилася, що там потрібні батарейки, їх там немає? Ні, гра прикольна, мені заходить прям, кайфово. Я просто на дошку з оголошеннями подивився, тут якісь малюнки дитячі, скоріше за все. Так, тут що? Блак... ти щось бачив або чув? На щастя нічого, хочу вийти назовні, щоб оглянутись? Я не самогубець. Ні, ворота зовні закриті, ми можемо перебудувати, перебувати в магазині, коротше, охуєнно нам. Давай оглянемось. Бля, я не знаю, ми ж мали табло найти. Ну давай оглянемось, похуй, погнали. Клас, і ми будемо сидіти тихо, не варто привертати увагу. Ми звуємо галасами. Бля, я рахунь зробив щас. Треба було якби таблетки знайти старому. Ладно, похуй. Я даун, да? Я щас керсь зробив. Хоча, може, з одної сторони добре, що я оглянувся, я буду знати, яка територія. Типа, ну, хто де ходить, що де робить. От тут зомбаки взагалі гуляють, піздець. Здається, мене зараз нудить. Вони просто їдять. І це єдине, що їх хвилює. Якщо якийсь з них тебе схопить, вони жируть тебе, і ти станеш одним з них. Що це за лайно? Гадаю, нам треба більше, ніж декілька днів, щоб зі всім розібратись. Так, я теж так вважаю. Краще нам перечекати тут. Замок. Подивись на цього пасті. Краще... Що, не встиг прочитати? Там бейджик. О, дідько! Що, ти знаєш цього чоловіка? Він, мабуть, працював в аптеці. Ти сказав, що в нього можуть бути ключі. Я сказав, в нього можуть бути ключі. Я не знаю. Бля, ризиковано. Когось знаєш, вони починають гнити і все жують. Замовкни, Даго. Мені, блядь, чи треба щось буде прийняти рішення, чи ти, чи ні? Подивися, спецводик, він працював в аптеці і помер з ключами в кишені. Буде важко дістатися туди і дізнатися, чи є в нього ключі, чи немає.
Якщо ми зможемо підтвердити, що він працював тут, то воно буде цього варте. Я подивлюсь, що я зможу знайти. Бля, я не дуже хочу йти, це дуже діч якась прям. Чоловіче, там у нас пік збите зміцнення. Ага, це не спрацювало. Брат Лі? Це його брат? Це кодовий замок. Бля, я не хочу відкривати. Ви, хлопці, намагалися прибрати сюди та взяти зброю? Я так, але це було дуже ризиковано. В атаках хлопці намагались. І що трапилось? Гадаю, більшість з них блукає там. Так, господарські товари. Погано, що ми не можемо вийти звідсіля і подивитися новини. Хочеться дізнати, що відбувається навкруги. Атланті прийшов кінець, це все, що я знаю. Ще щось є тут, ні? Блін, я вибачаю за свій голос, у мене ніс заложений просто максимально, і мене це бісить. А, ну я це тільки що робив. Блін, це капець, просто так нос заложило, що просто капець. Можемо повернутися назад? Я не хочу відкривати, чесно. Я не буду його Блять. Я не хочу, пізду. Давай зайдемо всередину, добре. Я не хочу відкривати, серйозно. Якось ризиковано дуже. Я поки що не хочу. Здається, нікому не вдалося чимось пожертвувати, коли все пішло до біса. Та-да. Він не пошкодився. Добре, що це місце допограбували. Двері не можна залутати. Чи все-таки придеться йти туди, да? Давай з Клементиною поговоримо. Привіт. Лен, не виходи на зв'язок. Any word from Glenn? Nothing. Ні, з ним все гаразд, Глен, точніше. Так, гадаю, так, ти робиш важливу справу. Чи можеш щось зробити для тебе? Я в порядку. Я трішки голодна. Я займуся цим. Ти маєш дати знати іншим. Ну, сиди рівно. Добре. Я просто не знаю, що це означало. Що дати знати іншим? А, що вона голодна, типу? Чи батончик ось? Дивись, я тобі вже батончика приніс. Тримай. Тут небагато, але все одно тримай, Клем. Дякую. Нема за що. Ай, бля. Як він? Не впевнений, що я розчула твоє ім'я. Я Лі. Я Лілі, мій батько Ларі. І бач, ви похожі по іменам. Я просто люблю те, що і раніше. Як і всі. Йому знову погано, я нічим не можу допомогти. І та жорстокість раніше з моїм батьком, це не допоможе. Та що з ним таке? Ти місцева? Що ти думаєш про все це? Що тут думати? Мертві повстали, бродять повсюди, їдять людей, роблять з них все ще більше, більше тварюк. Врятуй нас! Господи. Ми маємо зібратися і пережити це. Та що з ними таке? Ти місцева? Я працюю у Warner Robins, база BBC. Так, що пілот? А, VVS. BBC, блядь. Постійно мав справу з дебілами і бюрократами, якщо почати, то з літаками. Ти? Я працював в університеті Джорджії. Тут був хтось, коли ви прийшли сюди? Ні, це місце було покинуте. Ми витягли кілька тіл з офісу. Ти в порядку? Так, я в порядку. Ти знав когось звідсіля? Та, ага, власники, ми були близькі. Вибач, ми знайшли літню пару в офісі. Батько викинув їх на випадок, якщо вони все ще живі. Та що з ним таке? У нього хворе серце, він досить часто приймає нітрогліцерини, у нього було декілька приступів, з якими він сам не впорався, і довелося звертатись до шпиталю. Так, зараз це не варіант. Я просто намагаюся тримати його спокійним. Він з характером.
Ох, іди нахуй. Так, він ще... Він не себе наважить, це просто. Так. Облич, я певний, що він мудак їбали. Просто в нього проблеми. Де її мати? У Савані, напевно. Оу, ви розійшлись? Ні, я не її батько. Я знайшов її у будинку, коли вибирався з Атланти, вона виживала самотужки. Гадаю, батьки дівчинки мертві. Оу, я прислухав повідомлення їх автовідповідача, вони були в Савані, а вона вдома з нянькою. Це погано. Ну, їй посчитало, що в неї є ти. Я повинен повернутися до нього. Звучить добре. Так, все-таки потрібно буде туди, да, піти, чи ні? Ні, кабінет, чи давай сюди зайдемо. Тут, походу, його родичі робили, там брат, да? У нас катсценка якась пішла. Я не можу. Я не можу думати про них тут. Так. Ці двері ведуть до задньої алеї. Вибір для надання першої допомоги. Мої батьки прийшли сюди в надії вижити, але один із них був поранений. Напевне, це був батько. Скоріше за все, він намагався бути героєм або хоча б захистити матір. Понятно, таке собі. Так, що в аптеці? Аптеці. На щастя, мені нічого не треба. Там мужику треба гліцерин. Та там що мужику треба гліцерин, блять. Якась палка впала. Що це? Це тростина мого батька. Він ходив з нею час від часу. Він був хворий? Ні, він був здоровий. Він відлякував нею крадіїв. Ця тростина була краще за будь-якого сторожового пса. До того ж він робив все круто, як ти зі своєю кепкою. Мені дав її мій батько. Бачиш, батьки розумні. Так, у нас все відбувся. Ми зможемо відчинити двері, як тільки знайдемо ключі. А я знаю, де ключі. Потрібно розчистити шлях, так? А я можу допомогти? Звичайно. Ну от, постарайся не притиснути палець з ящиком. Ці штуки були страшні, а? Ага. Це погано, я не знаю, чому всі збожеволіли. Я теж, Клементино. Ніхто не знає, я не знаю. Я впевнений, що мій батько знає. Так, давай продовжимо. Блін, серія буде великувата, але хочеться доприти якби цю сцену. Тебе є діти? Ні. І немає родини? Чим займалися твої батьки? Давай не будемо говорити про це. Ти займаєшся спортом? Давай таку перейдемо на її, на спитання на питання. Моя мати лікар, а батько інженер. Це хороші професії. А ким ти працюєш? Я викладав історію, писав всілякі штуки. Щось типу соціальних досліджень? Так, правильно. А ти не відповів на запитання. Добре, давай далі. Він не хоче про це говорити. Чому ти не хочеш говорити про сім'ю? Вони що, ненавиділи тебе? Ну, давай так. Сподіваюся, що ні. Просто це все складно. Чому? Просто... Але вони любили тебе, чи не так? Так, звичайно. Слухай, моя сім'я зникла, і я хочу, щоб все було інакше. Ага.
Слухай, я непоганий хлопець, ясно. Багато чого сталося, і після цього ми не розмовляли. Мої батьки не розмовляють зі мною, коли в мене неприємності. Я розумію. Ау! Палець, кров. А, ти жива? Я поранила свій палець. Він стікає кров'ю. Трішки. Придеться мені часову серію рендерити. Просто як будь-то хочеться доприйти це зараз. Тому що, ну, вже ліки, мужику там взяти, вся фігня. Ключі у блукача на вулиці. Ну, погнали, блядь, придеться туди йти, походу. Погнали. Я не хотів, але... Придеться туди йти. Блін, мій палець досі болить. А, блядь, да, я забув, вибач за тебе. Вибач, я просто вже спішу, бо мені неохота монтувати часовий відос, блядь. Лі? Так? Що якщо мої батьки прийдуть додому, а мене там немає? Вони знайдуть нас, не хвилюйся. Так, добре, нам потрібно бути обережними. На цей випадок у мене моя рація. На цей випадок у мене є моя рація. А поки не виходь від мене, добре? Не відходь. Де аптечка? Що, з першого разу не спрацює, можливо, треба ближче підходити. Я взяв цей лекопластер, чи як він там називається. Давай подивимося на пальчик. Ой, боляче. Подивимося, що тут у нас. Давай подивимось. В тебе тут маленький поріз. Там найбільше болить. Гадаю, варто перев'язати. Не вистачало ще інфекцію підчепити. Ти про що ти? Зараз складно знайти лікаря. Потрібно, щоб ти була в хорошій формі. Ну, давай. Давай перев'яжемо. Так, будь ласка. Музика прикольна, на фоні грає. Все? Телевізор? Батько тримав пульт десь в цьому місці. А, тут ще пульт десь має бути. Матрац, ну я дивився, фото. Там лежить фотографія, давай візьмемо. Да, це він ось його сім'я, а то його брат. Бля, таке собі. Він себе вирвав. Знайшов щось? Просто чиюсь фотографію. Я знаю, хто ти. Ти Лі Еверетт, професор, який викладав в Атланті та вбив сенатора штату за те, що він переспав з твоєю дружиною. Місцеві жителі знають, що син господарів отримав двічі. Блять, не встигаю. Я звернув увагу на це засідання суду. Можливо, ти й вбився, але мені бачиш. Якщо чесно, тепер це може знадобитися. Ти говорив кому-небудь, хто ти, або що в тебе прив'язаність до когось там? У нас кінець світу, кого хвилює, хто я? Якщо ти думаєш, що хтось знайде причину напасти на тебе, особливо якщо ти зараз захочеться, то ти здурів. Неважливо. Ти, здається, хлопець непоганий, а останнє, що нам потрібно, драма. У тебе є маленька дівчинка, і слухай, не давай мені приводу пошкодувати про це. Не планую. Добре, тому що якщо все буде тривати більше ніж кілька днів, а ти не поладиш з групи, то це проблема. Зрозумів. Я нікому не скажу про це. Дякую. Не хвилюйся про це. А дитина то почула. Фотка. Ящик. Пульт, я не знайшов пульт. Там пульт був. Це пульт від телевізора. Давай втекнемо. Так я і думав. Пульт не працює, давай ще раз. Так, ящик не робить.
Ящик не робить. Матрас я подивився, да? Тут нічого більше немає. Да, можна скіпнути, бо, блять, ладно. Я просто не запам'ятав, що я завжди дивився. Так, тут наче все, двері є, з дитиною поговорили. Ну, наче як все. Погнали тоді, коротше. Виходимо звідси. Підеш зі мною назад, аптеку? Окей. Добре. Лі? Лі? Yeah. Так? Ти ж не поганий, right? Так? Я... А чому ти... Ну, ти дебіл, ти наш почула все. Це Леді сказала, що ти когось вбив. Ти вбив його, тому що він хотів тебе з'їсти? Так. І ти хотів захистити себе? Саме так. О, добре. Серія буде велика, вже 47 хвилин пройшло, бля, ну не знаю, чи вже залишити на наступну, ну блядь, як буде 47 хвилин вже багато, чи цікаво вам показати розв'язку вже, іменно цієї локації. Да, давай покажу вам розв'язку, блядь, буде велика серія, ну ладно, пофіг. Буде велика серія, ну пофіг. Чи не пофіг? Бля, не можу прийняти рішення, просто як буде вже багато. Привіт, це Глен, і я тут трішки застряг. Крихітко, що ти там? Можеш покликати свого татка до телефону? Чи радіо, як там її? Чи, це Лі, що трапилось? Ну, я біля мотелю, і я, що ж, я застряг. Застряг? Так, я шукав припаси для групи, і одна з цих тварюк наскочила на мене, я заховався, але вони не йдуть. Що трапилось? Глен у пасі біля мотелю. Глене, ми всі обговоримо і відправимо до тебе групу, гаразд? О, круто, тоді я буду стовбичити тут. Молодець. Вона побуде в мене, доки Глен не повернеться, гаразд? Я подбаю про неї. Що скажеш? Гадаю, Дак не дуже добре вбиває блукачів, а в тебе сім'я. Я візьму з собою в мотель в лучшу Карлі, врятую Глена і швидко повернусь. Якщо ти так хочеш. Ну, хтось же ж повинен. Ок, я з тобою. Добре, тепер все не так погано. Скажи, коли вирушати, мені б не завадила розминка. Ні-ні-ні, все, стоп. Походу, це дуже велика локація, я думаю, треба фіналити, бо там отак вже 50 довбаних хвилин. Хто додивився до цього моменту, напишіть в коментарях, я додивився до цього моменту. От, прям залайкую всі коменти, хто так напише, але навряд чи хтось до цього моменту додивився. Коротше, у мікрофона був Інскрейн, дякую всім за перегляд. Якщо сподобалось відео, можете підтримати його лайком, підписатись на канал, залишити коментар. У мене були нюанси з озвучкою, це через швидкі субтитри і через те, що довбана осінь, і мене трошки хилив на гриб. І ще підписуйтесь на телеграм-канал, тому що я ж кажу, там буде халява, халявний ключик, хто забирає, опять ж, напишіть в коментарях, що за грам випало. А на цьому, я думаю, будемо фіналити це відео. Всім пока і скоро побачимось.